Христос воскрес! Подчас пасхальної вігілії ми почули заклик: «Узрадуйтеся уже хоры анёла у небе, узрадуйтеся, Божие слуги, нехай звони обвещають збавлення, бо на користь великого володаря перемога. Веселится и земля промененная узнеслым бляском, бо осветил тебе промень с пропечного володаря. Целый свет нехай чует, что вызволился от земли. Узрадуйся, костеле наша Мать, оздобленный зянем искристого светла, и нехай мучным спевом наполнится хотя святыня. Посудмяне этому заклику пойдем в урочистой процессии за воскресным Христом, как вызнать нашу веру у Его перемогу над смертью дьявола. У воскреслому Христу, присутному сред нас, у Наисвятейшем сакраменте, будем дяковать за тое, что Он открыл нам небесное володарство. Зацвів по світі знаний, знов зажив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пекельну нету заявал, усіх злочинців покарав, а грешних Аллилуйя, аллилуйя,
жалоба скончена Твоя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Отця, яку дозволяєш йому спознаться на землі, раз Христа Пана нашого. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Христос воскрес! Справді воскрес! Ну, я ще трошки чуваю, що спіться. Тепер ще раз попробуємо. Христос воскрес! Христос воскрес! Заправдив воскрес! Женщини, Христос воскрес! Заправдив воскрес! Мужчини, Христос воскрес! Заправдив воскрес! Но не будем спорить, кто мощнее. Дорогие, вітаю вас у этой великодный поранок радости и прославления и подяки Пану Богу за дар воскресения и избавления кожного з нас. І кабудно вдільничать в этой урочистой найсвятейшей офяре, перепросим Бога за все наши провины и грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, за всюди Панну Марію, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего.
З мертвых повстания Пана мы были обновлены Святым Духом и воскресли до нового життя в светле вечным. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить
Небесное, тому что Пасха наша, Христос, хвирован за нас, тому будем святковать свою старую заквасцы зла и поступ, але у пресному хлебе, честине и правды, это Слово Божие. коли було ще темно, и убачила, что камень отсунутый от могилы, и побегла, и прибыла до Симона Петра, и до другого в учні, якого любив Єсус, и сказала им: «Забрали Пана с могилы, и не ведаем, где поклали его». Тогда вышел Петр и другие учень, и пошли до могилы. Побегли ободва разом, и другий учень побег напереде худшей за Петра, и прибыл до могилы перший. Заглянувши, убачив, что лежать полотны, однак не увійшов. Тоді прийшов за ним Симон Петр, увійшов в могилу, і убачив полотна, які там лежали, і хусту, яка була на голові ягоної, не с полотнами она лежала, а особно скрученная на іншем месте. Тоді увійшов і той, і другий учень, що прибіг перший до могили, і убачив, і повірив, бо вони ще не відали Писання, що треба було йому воскреснути з мертвих. Гета слова Пана. Послухаем, дорогие, великодное слово нашего бискупа Пинского Антония Дем'янки. Христос воскрес, як перший серед померлих, дорогие браты и сестры. Христос воскрес, сапраўды воскрес. Гэтым традыцыйным прывітаннем спяшаемся падзяліцца, складаючы пасхальнае віншаванне. Таямніца воскресення Єсуса Христа цалкам змяніла і надалей змяняе лёсы чалавека і свету. Яна прыносіць упэўненасць у трыумфе сапраўднай любові, якая перамагла смерць і ўсім людзям адкрыла перспектыву новай надзеі. Свято Воскресення Пана Єсуса для кожного з нас – гэта час радасці і сустрэчы нашых сэрцаў з жывым Христом, які перамог
які допоможуть переодоліти усі тяжкості щоденного життя. Жадаю, каб эта великая правда об воскресении Иисуса Христа ніколи не была заслонена нават великими земными кризисами, катаклизмами и клопотами. Радуемся кожною хвилиною, якою дарить нам той, який створив небо і землю. Нехай радость розцвіте в наших серцях, як весенние галинки верби, как мы могли делиться ею с нашими близкими особами. Божие Слово открывает перед нами сенс болючих подей, які привели до муки и смерти Иисуса. Розважання над таємницею Христових мучень за наші гріхи дозволяє нам переосенсувати значення тяжких випадків і ситуацій як в особистому житті, так і в житті Костюла і світу. Особливо тепер, коли вокруг нас такі непокої, коли світ переживає свої тяжкості і хвороби. Только в Божьем Слове и молитве мы можем отшукать спокой и зразумение подій, які привели до радостной пасхальной раницы. На сёлетнее, так нечаканное у вонковым переживании пасхальное свято, жадаю, как з мертвых повсталый Христос, який в своей милосердности захотел идти разом с нами и сподорожничать до дому Отца, проявил до нас полноту своей любящей присутности у тих обставинах, у яких мы сегодня знаходимся, и у тим, что нас непокоїть. Нехай кожен з нас знайде час на тое, как углубиться в духовное переживание и поделиться пасхальной радостью со своим окружением. Святий Отець Франтишек нагадує тим, що радость християнина має свої витоки у слуханні і прийнятті доброї вістки об з мертвих повстанні Єсуса Христа. Жадаю широко відкритого серця на Євангеліє, яке переміняє наше життя, надає йому справжній сенс, наполняя радостью великой надеи. Нехай добрая вестка об смерти и в воскресении Христа визначає напрямок нашого життя, праці і відносин з людьми. Нехай кожен дом буде домом Божої радості, сябровства, доброзичливості, добрыни и святости, где не будут вспоминаться аніякі кривди, а буде панувати любов, яка все пробачає і переміняє. Благословленных великодних свят! Христос воскрес! Благословляє Антоній Дем'янко, бискуп Пинский. Теперь повстанем и с великодной радостью вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца Всемогутнего, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого, Зайца нарожденного, первости веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, нестворенного,
Бога Отца. Молимся за святый костел, как он мог обвещать всем людям правду о перемозе Иисуса Христа над смертью. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех святоров, как наследующие апостолов, яны были пильными и клопотливыми вартовниками Христовой общины. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как воскресный Христос, ставлявся по свету дорогу до досягнения соправдного спокоя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які згубили сенс життя, как світло воскресного Христа открыло их сердце на Божию правду. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых и терпящих, как по рассудилу Христовом краже и не спознались утешению у воскресного Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как мы распознали Христа у людях, яких сустракаем каждый день. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты про смерть и воскресение Своего Сына заключил заповедь с человечеством. Выслухай наши молитвы и учини, как наши учинки завсёды были згодні з вірою, якою визнаю, праз Христа, Пана нашого. Мир и радость
перемог нашою смерть, вернувши нам життя, про своє з мертвих повстання. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа. А хор анgelов разом с усіми святими співають з тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна вышия, благословленный Твой, кто приходит в имя Соправди, Боже, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действуя муцей Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспытно сбираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу, складом имени Твоему чистую хвяру. Тому єдності з усім костьолом у найсвятейший день з мертвих повстання Пана нашого Ісуса Христа, праз Його покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здійснять гэтую таємницю. Бо Он тую ночь, коли был выдаденным, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері узяв келих і, подяку Тобі складаючи, благословив
Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками и усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим Папом нашим Францишком, біскупом нашим Антонием и Казимиром, и усім епископами, усім духовенством, и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто в ласці Твоей дошел с этого свету, милостиво прими в володарство Твое, где мы сподеемся быть, каб разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего,
Chrystus był ofiarowany, jak nasza Paska, Alleluja. Тому будем святкувати з праздниками щирості і правди. Аллилуйя, Аллилуйя. Радостно Богу співає, Алілуя, і Його славляє, Алілуя, благословен
ще прочнуться після набожества і будуть йти додому. Хотів би повінчувати усіх вас цим великим днем Воскресення нашого Збавця Ісуса Христа. Жадать теплині, радості, супокою, щоб справді ось Бог, той, який воскрес і войшов до учнів своїх у преторію, завсюди наповняв нас этими словами, які Він сказав своїм учням: «Супокой вам». Нехай цей супокой завсюди панує в наших серцях, в наших сім'ях, і ми, як були завсюди вірними Його учнями. Дякую вам за супольну молитву. На этом тижні відзначаємо вже октаву Пасхи, поэтому в п'ятницю нема посту, можна їсти м'ясное. Так само наступна неділя – це неділя Божої милосердності. Завтра святые імши традиційно вже в другий день, о 9 годині раниці і на 18:30, і в Кривчицях на 12:00. Поэтому, хто може, то так само запрошаємо, бо традиційно другий день Пасхи, Великодня, лічимо так само урочистим днем, як і всю октаву, яка лічиться як одним днем у Воскресення нашого Збавця. Нехай Бог дарует вас восстановит этим счастьем, радости, что мы являемся Его Божьими